Щонайменше 8 людей загинули, ще 15 поранені внаслідок обстрілу російськими військами Лимана. Загарбники вдарили з реактивних систем по приватному сектору міста близько 10-ї ранку. Пошкодили будинок та крамницю. Постраждалих ушпиталили. На лінії фронту наші сили оборони відбивають атаки ворога поблизу Мар'їнки та Авдіївки. Навколо Бахмута триває наступальна операція. Наші захисники крок за кроком звільняють окуповані землі. На Бахмутському напрямку наші зенітники успішно полюють на російські дрони. Завдяки безпілотникам ворог намагається виявляти позиції українських бійців та коригувати вогонь. Про особливості захисту неба на передовій – наш спільний матеріал з кореспондентами військового телебачення. Ось так під Бахмутом працюють українські зенітники. Бійці зазначають, роботи тут завжди вистачає. Ти виходиш, дивишся, куди прилетіло, і дивишся, де відлітає. Бо по-любому часті прильоти йдуть. Це десь висить птичка, яка крутиться. Зенітники пояснюють, від їхніх успіхів залежить життя побратимів з інших підрозділів, які виконують завдання на полі бою. Російські дрони «Орлан» та «Зала» – цілі, які найчастіше доводиться збивати нашим охоронцям неба. Допомагає в цьому зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10». Ось тут я працюю, ось пульт оператора, за допомогою якого я навожу на ціль та роблю пуск. Ось тут трохи вище візир, який показує, як марка захоплює ціль. На місці оператора, людини, яка фіксує цілі і здійснює постріли, відчуваєш себе ніби за пультом управління якогось галактичного шатлу з футуристичних фільмів. Тут різні кнопочки, важелі і навіть фільтр неба, щоб оператору було зручніше бачити свою ціль у різний час доби і погоду. Щоправда, ми на реальній війні, і Юрій, який запускає ракети, реально позбавляє ворога його очей, щоб він не міг коригувати свої постріли. Когда уже готов к работе, все, на цель навелся, я вот зажимаю там борт, чтобы появилась марка, и слежение уже. И когда нажимаю слежение, автоматически открывается крышка на ракете, и она ищет и захватывает цель. Головка раскручивается, и она ищет. Как только она захватила, у меня там в визире марка останавливается на цели, и все. Хоть я там установку лево-вправо чуть-чуть поверну, марка все одно залишиться на цілі. На рахунку екіпажу лише цієї бойової машини десятки збитих ворожих дронів. Радість, що ці сволочі не зможуть коректувати вогонь. Тому що вони улітають і коректують, куди насипати. І якщо ми збили, значить ми там зберігали життя. Зенітники кажуть, їхня робота цілодобова, та сили на її виконання бійці завжди знаходять, по-інакшому просто не можна. Діана Левченко, Анатолій Журавльов, Євгенія Гордієнко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.